Усім привіт, друзі. Ну, що сказати вам. Пройшов другий день цього раунду плей-офф Ліги Чемпіонів, і я взагалі не збирався нічого і знімати, насправді кажучи, тому що я думав, що, по-перше, ці матчі будуть страшно нудними. По-друге, ну, погода мене спонукала, як ви вже розумієте, вийти все-таки на сонці. Ну, це прекрасно, на мій погляд. От, а стосовно вчорашніх матчів, ви знаєте, вони були кращими, ніж я думав. І навіть коли ти відкриваєш дві синьо-чорні емблеми, я маю на увазі Брюгге і Аталанта, от був матч, да, о 19:45, і я думав, що о, така нудота, дивитися не буду. Ну, все-таки одним оком поглядував, а потім навіть зацікавився, тому що те, наскільки Брюгге переважав Аталанту, знову ж таки, може хтось зі мною буде сперечатися, але в цілому-то вони переважали, і моменти в них були погостріші. Хоча от якщо подивитися на статистику, то там є деякі нюанси, з якими ну, статисти не погоджуються. Не є таке, знаєте, суб'єктивне враження, яке в жодну статистику воно не вкладається насправді. І от якраз вчорашній матч був саме таким. І я вважаю, що Брюгге переважав. І переважав він їх і в контролі м'яча, що дивно таки, да? І пресинг Аталанти він не працював так, якби це він би мав робити. От, тому в цілому Брюгге мене дуже і дуже приємно здивував. Плюс вони змогли вирвати перемогу і так, вони вирвали з пенальті, це я знаю. Ви скажете, пенальті не було, і більшість людей кажуть, не було. Ну от мені здається, що все-таки цей епізод, це момент, який, ну, розсуд арбітра, що називається, тому що, ну, там не була пряма відмашка, там захисник все-таки виставляв отак от руку, але тим не менше він обличчя зачепив. Наскільки сильно він його зачепив, тут важко сказати, ракурси, які я бачив в повторах, вони були з-за спини, боку так в 3/4, знаєте, тому не сильно було й помітно по обличчю куди. Чи він, ну, в око він точно начебто не потрапив, да? Це було десь дотик до району там челюсті носа, і нібито його гравець Брюгге тримався. Але тим не менше, то контакт був. І я хочу сказати, коли ти біжиш, я про захисника Аталанти, коли ти біжиш, чого ти виставляєш отак от руки? Що за звичка? Ну, отримав пенальті. Краще стало? Ні, не краще. Е, На мій погляд, ну я би сказав так, 55/45, напевно, що пенальті мав право на існування. З цим страшно сперечався з Гасперіні, і навіть після матчу сказав, що він не розуміє тепер в суддівстві нічого, він не розуміє правил там і так далі. Ну, контакт же ж був, ну, немає сенсу в цьому сперечатися. Ніхто не грав м'яч, ніхто не... Він руками більше це робив. Це не був там якийсь ігровий епізод або зіткнення. Конкретно його нас доганяв футболіст Брюгге, і конкретно він зіграв рукою по обличчю. Факт? Факт. Тому говорити тут немає. Подивимося, як зіграють матч відповідь у Аталанті, тому що, ну, Аталанті потрібно перемагати, якби без варіантів. От, наскільки буде дієвим, наприклад, той футбол Аталанти, це нам це буде цікаво глянути, тому що, як показало Брюгге, воно може досить таки непогано цьому футболу протистояти. Ну і, звісно, не будемо відкидати той факт, що все-таки будь-яка команда, в якій би вона в прекрасній формі не була, у неї інколи трапляються спади, і часто навіть команда, яка йде в певному ритмі, потім найменш підходящий момент, у них і трапляється цей спад. Да, от, наприклад, там умовний Ліверпуль може йти, і виносити всіх, потім він на стадії плей-офф там грає з якимось умовним Брюгге, і от саме в цей момент ті команди так і вилітають таким чином, бо це ні для кого, це для всіх є несподіванкою. Команди, вони десь, може, грають недооцінка роль, десь, може, вальяжність, я не знаю, відчуття, що ти от сьогодні переможеш, така, ви знаєте, яке межує навіть десь із самовпевненості, я б сказав. Ну, але матч був надзвичайно цікавий, і, ну, хто би сказав, перед цим я просто бачив не один матч Брюгге, в тому числі проти Дортмунда. Ну, було відверто нудно, я вам скажу. Ну, вчорашній, ну, тут прям Брюгге так, як потрібно, там і комбінації проходили, і темп був досить такий швидкий у цих комбінацій, і удари по воротам були, і з дальнього, і з меж штрафного майданчика. Тобто, повторюся ще раз, Брюгге мене дуже і дуже приємно здивував. А от хто мене неприємно здивував, так це Мілан, коли він грав із Фейнордом, бо це була комедія. Ну, по-перше, вони пропустили вже на третій хвилині, треба сказати. Вони могли відкрити рахунок на третій хвилині і пропустили на третій хвилині. Міньяна багато хто критикує за те, що ніби він пропустив гаву, все-таки це був удар в ближній кут, не найсильніший там. Але зверніть увагу, під час цього удару, ну, по-перше, була дуже сильна злива. По-друге, м'яч він постійно стрибав. Він не котився по одній лінії, да, де міг би там голкіпер лягти і м'яч би просто в нього вдарився. Він не летів по повітрю, він саме постійно підстрибував
І в чергове підстрибнув прямо перед голкіпером, тому отак і вийшло. Ну, а плюс помножте ще на холод, помножте ще це все діло на слизький м'яч, от і в результаті Мілан пропускає цей гол. Забігаючи наперед, якщо ви не в курсі, то все-таки Мілан таки програв. Феєнорд реально переважав Мілан. Так, в Мілана були небезпечні моменти. Так, в Мілана було багато потенційних небезпечних моментів, які вони створювали якраз у швидких атаках, якраз із швидкого виходу із оборони в атаку. Не через комбінації, не через там тотальне якесь володіння, не через позиційний футбол, а саме на контратаках. І це мене трохи теж здивувало, бо ну, якщо подивитися на склад Мілана, там досить такі імениті суперники. Але Феєнорд зміг і зібрався, і він вже не перший матч такий видає топовий. От навіть згадати і Сіті, як вони примудрилися змінити рахунок, програючи 0-3. Але хтось може сказати, що от Сіті був тоді надто розібраний. І це теж правда, але тим не менше після 0-3 багато команд взагалі покидають гра. Хоч там десь і випадкові були. От. Фейнорд реально переважав Мілан. Це було прикольно, це було несподівано. При тому, що Фейнорд, коли, наприклад, на стадії плей-офф Ліги Чемпіонів грав, я навіть і не пам'ятаю. Я вам більше того скажу, я футбол дивлюся вже дуже-дуже багато років. Ну, років так 25-27, може 28. Я не пам'ятаю Фейнорда на стадії плей-офф. Я пам'ятаю ПСВ не раз, я пам'ятаю Аякс. Ну, Фейнорда я не пам'ятаю. Так що це для них історична подія, при тому всьому, що вони втратили Арне Слота, здавалось би, да? Вони втратили нападника, який, між іншим, Мілан перейшов. Я не пам'ятаю його прізвище, то, напевно, вже не настільки важливо. І він перейшов у Мілан, і при тому Фейнорд не тільки не втратив якості, да? Ну, хоча, можливо, на дистанції це і скажеться, але саме в цьому матчі вони ще й додали загальнокомандними діями, а тим не менше було приємно спостерігати. По-іншому, якщо говорити про Мілан і Фейнорд, я би хотів ще сказати про Мілан, що все-таки в основному то чомусь був задіяний Леао, і він бігав навіть, я подивився на ці атаки, не в себе десь на лівому фланзі, а через центр проривався, через правий фланг. Хоча там вже наче і вотчина Пулішича, але тим не менше, як не дивно, чомусь опинявся Леао. І це була задумка тренера, чи це Леао, так щось не зрозуміло, чим займається. І якщо говорити про матч Баварія проти Селтіка, там теж комедія, бо Баварія переважала з рахунком 2-0, а потім покинули грати, таке враження склалося. І в результаті 1-2. І хтось каже, ну от вони зараз приїдуть в Мюнхен і їм... Ну, от такий момент. Селтік уже не був такою простою командою, якою він виглядав, наприклад, в матчі з Дортмундом, коли він хопив 7 місць, як і значить, в першому таймі було забито. Все-таки вони вже намагалися якимось чином там показувати певний супротив, в них це виходило. І тут важливо, чи не зіграє якийсь певний епізод на користь Селтіка в Мюнхені. Вилучення, перший забитий гол, і можна відстояти перемогу 0-1. Я це веду до того, що все-таки, як би ти не програвав, і кому би ти не програвав, футболісти і тренери їх повинні налаштовувати, і футболісти повинні розуміти, що 1-2 програш себе вдома, це ще й не вирок від слова зовсім. Отут всі поразки починаються в першу чергу. І тільки тут. Потім уже все інше. А потім уже ти там вийдеш, заб'єш, не заб'єш. Коли люди виходять на поле і розуміють, що і вони вже бояться, вони вже налаштовані на поразку, і вони пропустили вже в голові. Як, наприклад, Україна з французами грала в 2013 році. Виграли в Києві 2-0, а потім приїхали у Францію, і з перших хвилин я зрозумів, що біда. Тому що наші хлопці тупо не бігають. От якщо вони будуть бігати, у Баварії будуть проблеми. Бо Баварія, при тому всьому, наскільки вона агресивно грає в атаці і багато дозволяє робити, вона насправді, наскільки Баварія може там виконувати певні дії в атаці, але ж вона при цьому і дозволяє багато чого своїм суперникам, якщо ті суперники грамотно обороняють. І мають правильні. Як не дивно, я би сказав так. Селтіка залишається непогані шанси. Ну, після поразки, звісно, вони досить таки малі, але я думаю, вони вищі, ніж ви собі думаєте. Ось. Ну, а сьогодні грає нас
верніше не грає, мав би грати наш довбик проти Порту. Раніше там очікує надагресивну гру. 22:00 сьогодні Ліга Європи, і це буде найкращий матч дня. У Лізі Європи це Порту приймає Рому. Довбик, кажуть, не зіграє, у нього там травма, ну побачимо, не знаю. Це ще інформація станом на ранок неофіційна, не підтверджена. Може там раніше щось на прес-конференції казав, але я ще цього не бачив. Так як Рома грає надзвичайно погано, то нічого хорошого для них я не очікую, як мінімум в Португалії. В Італії побачимо. Ну, все буде залежати від того, як вони зіграють перший матч. Зіграють вони його більш-менш нормально, програють з якимось мінімальним рахунком, так, тоді будуть якісь шанси, тоді можна про це буде говорити. Якщо не програють з різницею у 2-3 м'ячі, ну зрозуміло, що їм вже нічого не світить. Настільки розібрана Рома. Ну і знову задаєшся питання, нафіга я про Довбика, ти туди пішов в цю римську Рому? Комедія. Народ, отакий от короткий, дуже короткий огляд був. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Любіть футбол, включайте його, не пропускайте, це краще, ніж дивитися агресивні, тупі, маніпулятивні, які тільки впливають на вашу психіку новини. Краще дивіться футбол, побільше гуляйте, ведіть здоровий спосіб життя.